сидить кровосос. Тихо навкруги, погода чудова, ну повна ідилія. Тут із хижки вибігає маленький кровососик, значить до тата. Та давай того торса. Ей, бро. Тату, а покажи сталкерів. Тату, ну покажи сталкерів. Великий кровосос іде до хижки, повертається. Як воно завжди? Тільки людина має. І виходить ото, як у ляковому театрі. Лівий череп так тоненько. Слухай, тут кровососи є. А право йому так басом. Ото ти придумав, Петре. Які тут в біса кровососи? Ауди гоу. Бракує дівок в лісі. Attention! Attention! Enemy mission is about to hit! Find cover immediately! Головне на тості не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Це значить вулицями Прип'яті двоє знаків. Один досвідчений, інший новий. Ну, що постійно звіряється з картою. Бувалий лише посміхається. Тут на одному з перехрестів бувалий, як лясне себе голові. Вирвав у новачка карту. The mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up.